Закриття навчальних закладів, заборона масових заходів, призупинення авіосполучення із деякими країнами. На думку уряду, це має убезпечити українців від китайського коронавірусу. До того ж, на Донеччині людям, які перетинають лінію розмежування через КПВВ, прикордонники міряють температуру. Які дії військових при виявленні жару в громадян чи утворюються черги, та як мають діяти медики, якщо в регіоні зафіксують коронавірус? Про це сьогодні в програмі по скрипту у студії Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Ці питання обговоримо з речницею Донецького прикордонного загону Валерією Карпіленко. Вітаю вас, Доброго вечора. Пропоную подивитись сюжет і розпочати розмову. Що роблять прикордонники, коли прилад показує більше 37? та чи можуть громадяни відмовитися від такої діагностики? Дивіться. КПВВ Гнутове – черга на в'їзд тим, хто перетинає лінію розмежування, міряють температуру. Юрій їде селище Новий світ до Маріуполя. Скринінг пройшов уперше та поставився до процедури відповідально. тому що всі можуть заболіти, по любому. Там хто його знає А так, перевірили і все, все нормально. А температура в порядку, і я вже буду доволен, що что ні, ні, нічим не боляють. А В'ячеслав до нововведення ставиться з гумором. Хоч куда небудь помірять температуру. А то дома ніколи. Сьогодні, по-моєму, тридцять шість і шість. Сколько температура? 36,7. О, нормально, жити буде, я так сподіваюся. У стані здоров'я одного з пасажирів прикордонники засумнівалися. Довелося проводити скринінг спочатку. Та хлопець запевнив, він не хворіє. Може, прибор неправильно показує. Цього разу дійсно прилад показав невірно, бо без зупинки доводиться перевіряти десятки людей. Поки на КПВВ за головного з температурного контролю ігор на ньому, крім військової форми, ще медична маска та рукавички. Доводиться спілкуватися з багатою кількістю людей, тому ми оснащаємо себе захистами. Люди всі доволі такі позитивно відносяться до вимірювання температури, і таких випадків, щоб відмовили люди, не було. А тих, хто не захоче міряти температуру на підконтрольну Україні, територію не пустять. А якщо прикордонники побачать на приладі, що в людини жар, то діятимуть оперативно. Отже, пані Валерія, як повинні діяти прикордонники у разі виявлення жару у людини? Якщо в людини виявляють жар, тобто підвищену температуру, то прикордонники, по перше, самі спочатку перевіряють, якщо ну, якщо це невеличке таке. Підвищення там 37,2, то вони можуть, по-перше, самі перевірити, тому що громадяни, коли рухаються з тимчасово окупованих територій, вони на цій території доволі довго зачасту стоять в чергах. І якщо вони дуже довго знаходяться в автомобілі, то звичайно може температура дещо підвищитися. Але якщо є значне підвищення температури, то на кожному контрольному пункті в'їзду-виїзду по всій лінії розмежування наразі чергують карети швидкої, і тоді одразу прикордонники мають залучати медиків які прибувають до даного громадянина, вже проводять самі вимірювання температури, інші свої маніпуляції. Це вже діють професіонали, і вони можуть визначити, чи дійсно є якесь важке респіраторне захворювання, яке може вказувати бути ознакою даного вірусу. Якщо вони виявляють ну, такі ознаки, то Приймається відповідне рішення за наказом командувача об'єднаних сил, яке от на днях вступило в дію. Якщо людина не зареєстрована на контрольованій території, то медики можуть прийняти рішення про повернення людини до тимчасово окупованої території. Якщо ж людина зареєстрована на контрольованій території, тоді її одразу везуть в лікарню в спеціально облаштовані палати до професіоналів, які зможуть дати оцінку. В першу чергу зрозуміти, чи ми маємо справу. Саме з даним вірусом. Вже були випадки, коли повертали людей або а, везли до лікарні? Я можу говорити про всі контрольні пункти в'їзду-виїзду. Ні, жодного такого випадку не було. Була підозра, але медики перевірили, і, ну, власне кажучи, там було незначна незначне підвищення температури і ну, не зафіксовано підозри на коронавірус. Людину було пропущено. Люди відмовлялися від таких процедур. Чи можливо взагалі відмовлятися, вимірювати температуру? Ну, по-перше, зазначу, що відмовлятися неможливо в тому плані, що якщо ти хочеш на в'їзд на контрольовану територію перетнути лінію розмежування, то маєш виміряти температуру обов'язково. А відмовитися можна в тому випадку, якщо людина ну, хоче, не хоче категорично. Перевіряти свою температуру, проводити скринінг, то вона просто повернеться назад. Але таких випадків в нас не було. Навпаки, громадяни якось з гумором е кажуть про те, що там їхньою температуру, їхнім станом здоров'я не цікавляться. А тут, бачите, цікавляться, і тому вони йдуть на контакт, і звичайно розуміють, що проникнення е даного вірусу на всю територію України є небезпечним і тому. Зголошується і перевіряє температуру. До того ж, в принципі, це не несе якихось складнощів, тому що займає буквально кілька секунд. Черги не утворюються через ось таку процедуру. Ця процедура просто не може утворювати черг, тому що дуже швидко безконтактним термометром це все вимірюється, і плюс до того, поки, наприклад, один прикордонник виписує талон, інший прикордонник вимірює температуру, тому громадянин, що так, що так би очікував цей талон, а так просто за ці кілька секунд йому. Роблять скринінг. А щодо прикордонників, ми бачили у сюжеті. Окрім масок, ще є якісь засоби захисту, там костюми, чи це все? А, головне при самому скринінгу, вимірювані температури, саме маски і перчатки, тобто тому, що вони. Торкаються і тих самих талонів, і тих самих документів, в яких торкаються громадяни України, це головні засоби захисту. Але в разі, якщо буде виявлено громадянина з ознаками даного вірусу, просто захворювання, які можуть вказувати на його наявність, звичайно, є захисні костюми, які одразу будуть вдягатися прикордонниками, на що б ви звернули увагу громадян, які перетинають пункти в'їзду виїзду? З огляду на те, що є інформація, що на тимчасово окупованій території доволі багато є зараз людей, які з захворюваннями респіраторними, тобто ну, що може бути знову ж таки ознакою даного вірусу, то громадянам краще зараз, якщо немає нагальної потреби, не подорожувати, не їхати через лінію розмежування до тимчасово окупованої території України. Якщо ж їдуть, то ставитися з розумінням і. Звичайно, усвідомлювати певні ризики, які все-таки існують, і обов'язково вдома, вдома в домашньому такому порядку перевіряти свою температуру, слідкувати за власним здоров'ям. Ну і знову ж таки, якщо прямо через лінію розмежування, якщо в них є температура, не їхати. Щодо загальних правил перетину, можливо, якесь нововведення є, щоб, на що б звернули увагу людей? Зараз, в принципі, в законодавстві в останній час або нас нагадали б на якісь правила громадяни, перетинаючи контрольні пункти в'їзду-виїзду, все ж таки періодично порушують правила, порушують в тому плані, що намагаються перетнути і без документів вказаних, які мають при собі мати, і без дозволу фізичної особи намагаються. Знову ж таки, надати неправомірну вигоду прикордонникам, тобто зробити все перетнути лінії розмежування. Хочеться нагадати, що е, надання неправомірної вигоди несе за собою карну відповідальність і знову ж таки, щоб не набувати собі проблем, просто ознайомлюватися зі списком документів, обов'язково його мати при собі. І, ну, звичайно, зараз головні в нас такі нагадування: це е, все навколо коронавірусу, щоб громадяни слідкували за власним здоров'ям. Щодо Якось заборонених спів... речовин, що ось в цьому випадку, що перев... перевозити не можна, щоб ще раз нагадати, бо багато було випадків, що порушували закони, так так багато намагаються знову ж таки громадяни провозити ті ж безакцизні цигарки, або так. з акцизом так званої фейкової Донецької республіки, або Безакцизний алкоголь ну все, що немає, акцизу, звичайно, заборонено, і громадяни періодично намагаються провозити з собою зброю, імітації зброї, тобто і ножі, і навіть імітація зброї, все це є забороненим. Ну і звичайно, також наркотичні речовини, які також громадяни все ще намагаються провозити, хоча зрозуміло, що це заборонено. Дякую, що завітали до нашої студії про порядок перетину КПВВ. Говорили з речницею Донецького прикордонного загону Валерією Карпіленко. До зустрічі. Добачні. У Донецькій області в разі підозри на китайський коронавірус хворих госпіталізуватимуть до Костянтинівки, Мирнограду та Маріуполю. Як до цього ставляться містяни? Я думаю, нічим не краще, ніж інші міста. нічим не хуже. Пусть принимают, лишь бы где-то было специально отведенное какое-то место для этого. Если вот будут коронавирусы, ну, заболевшие, которые и так позаражают весь наш город. не нужно устраивать того, что было вот в Полтавской области, если я не ошибаюсь. То есть, ну, это же люди живые, и мы все можем, как бы, ну, скажем так, попасть под этот риск. Может быть, обычная болячка, может быть, и необычная. Но побаиваться, остерегаться все-таки стоит. Я думаю, если создадут все меры предосторожности, то почему бы и нет? Как в Китае создали. Изоляция полнейшая, все такое. Но, девочки, ну ведь это наши сограждане. Ну, как можно от них отказываться? Я против этого. Есть большие центры в Днепре, в Киеве. Почему нет? Лучше держать заразу подальше от себя. В интернете всякое много, много информации. Трудно кому-то верить, кому-то нет. Мою руки тщательно, как положено. Смазываю там, есть у меня антисептик. Да. Все. Больше ничего. Раньше маску носила честно нет. Только больны. Школа не на карантине доказывает то, что коронавирус к нам еще не подобрался. Не интересуюсь этими всеми вещами, живу сегодня и здесь. Ритм дій медиків у разі виявлення коронавірусу на Донеччині говоритимемо з головним лікарем-інфекціоністом Маріуполя Наталою Мартиновою. Вітаю вас, Здравствуйте. пані Наталі. На прикладі Маріуполя розкажіть, які дії медиків, якщо коронавірус підтвердиться в нашому регіоні, взагалі та вспишка це епідемія, вже можна її так назвати. Коронавірусна інфекція Це велика угроза для всієї системи здравоохранения. і Україна здесь. Тут... Столкнулась с этой проблемой, ну, так же, как и все остальные страны мира, уже, можно так сказать. То, что касается подготовки самого города Мариуполя, для ликвидации, локализации этой инфекции, мы очень много уже сделали подготовительных мероприятий. Мы уже несколько практических навыков отработали по этой проблеме. Мы уже столкнулись с подозрительными случаями этой инфекции у нас в городе. Поэтому тот алгоритм, который нам был предоставлен Министерством охраны здоровья Украины, он у нас уже, можно сказать, отработан. В том числе и на первичном звене медицины, то, что касается первичных центров медико-санитарной помощи, также и на госпитальных базах. Для госпитализации таких больных с подозрением на коронавирусную инфекцию в городе подготовлены два лечебных учреждения. Для детей это больница номер 4, городское инфекционное отделение. И для взрослых это инфекционное отделение больницы скорой медицинской помощи. И в том, и в, и в той, и в другой больнице э, эти отделения боксированы. В них есть боксы инфекционные. В которые будут помещены те больные, у которых мы подозреваем коронавирусную инфекцию, либо это уже будут больные с подтвержденными случаями. Медицинский персонал этих отделений готов к работе с этими инфекциями. Мы готовы были и на примере гриппа и других особо опасных инфекций, с которыми мы сталкивались в прошлое время. То, что касается тех средств індивідуальної индивіду, защиты, которые должны бути у, мені, у медиків. Так, ось скажіть трішки пізніше про це, а ось щодо кількості місць для хворих, загальна яка кількість і чи є там окремі входи, як там все організовано? То, що стосується роботи інфекційних боксов, це типові сооружения, які работают одинаково на всій території України. Бокси у нас полные, Для детей есть 25 мест в боксах, для взрослых 27. Это именно в боксированных палатах. Эти палаты имеют отдельные входы со стороны внешней. Это не общий вход в отделение, это со стороны улицы. Туда же подъезжает бригада скорой медицинской помощи, которая привозит такого больного. По алгоритмам, по которым мы работаем, Медики уже знают, их заранее оповещают предварительно о прибытии больного с подозрением на коронавирусную инфекцию. Его госпитализируют через внешний вход. Дальше с ним уже работают медики по тому алгоритму, который у нас есть, и по забору анализов, и по оказанию первой помощи. То, что касается той бригады, которая привезла больного, у них есть свой алгоритм. Машина санитарная обрабатывается. Есть специальные площадки для санитарной обработки медицинского транспорта. Те растворы, которыми мы работаем, это все описано в алгоритмах. Это у нас имеется. Что до анализов. Как выявляется коронавирус в, нашей, в нашем регионе? На сегодняшний момент в нашем регионе нет быстрых тестов на выявление коронавирусной инфекции. Насколько мы знаем по сообщениям официальным от Министерства охраны здоровья, эти тесты уже получены в Украине. И мы очень надеемся и ожидаем их в ближайшее время здесь у нас, для того, чтобы мы могли быстро и качественно проводить это исследование и иметь уже либо отрицательный, либо положительный результат. На сегодняшний момент мы обследуем в Мариуполе на другие инфекции, в том числе и на грипп, для того, чтобы либо подтвердить, либо исключить этот диагноз, а для того, чтобы поставить диагноз коронавирусную инфекцию. Анализы от больного должны доставляться пока у нас только одна референс лаборатория, которая находится в Киеве. Ски потребно Ну, по тому опыту, который мы имеем 3-4 дня. Це достатньо щоб поки підтримувати терапию ну, конечно, пацієнта? Конечно, есть алгоритм оказання помощи он носит неспецифический характер, это вірусна інфекція, для которой нет специфических препаратов. Як, як ви говорили, як захищені медики? На сьогоднішній момент, конечно, б ми хотіли мати більший запас средств индивидуальной защиты именно того класса, который предусматривается алгоритмами. На первые случаи мы имеем. В дальнейшем мы ожидаем, что наша заявка, которую мы подавали в Министерство охороны здоровья, будет рассмотрена, и мы очень надеемся получить в ближайшее время. Тобто є дефіцит чого саме, що потрібно бути дефіцит, що касається всіх комплектів Він нескольких составляющих. І, Собственно говоря, чого одного явно буде недостатньо, должен бути в налічці весь комплект. Як відрізняється вірус, саме коронавірус від грипу? Як можна как ці сімейство симптоми? Сімейство коронавірусів – це большое сімейство вірусів різних. Ми столкнулись в цьому році з кінця 2019 року з неізученим коронавірусом, який до цього не викликав заболівання у людей. Тому на даному етапі клінічно, не вдаваясь подробности, отличить вот так сказать, первым осмотром да, пациента на глаз практически нереально и объективно тоже. Есть некоторые особенности, которые мы видим по вспышке в Китае, по тем рекомендациям, которыми делятся китайские медики, по европейским уже практическому опыту. Незначительное отличие чисто клинически гриппа от коронавирусной инфекции. Отличия в основном состоят в том, что это...

Роти, глаза, то есть, это, вокруг больного є дуже много варіантів, что он оставил этот вирус на поверхностях просто в воздухе. Путем заразиться. Поэтому, э... Тобто, ті заходи, які зараз впроваджує уряд щодо заборони. массовых скопчений. Это тоже актуальное, да, очень актуальное мероприятие. При любых эпидемиях, которые вызываются э, инфекционными агентами, которые передаются воздушно-капельным путем, карантинное мероприятие имеет первоочередное значение. И это крайне важно, потому что именно этот этап приводит к тому, что мы... Э, действуем на путь передачі інфекції, тобто ми разобщаем людей. У нас не такого количества вновь заражених, то есть це не росте геометрической прогресія, але ось вимірюють температуру. Проте є інформація щодо того, що безсимптомно може якось ви проявлятися ця хвороба. Судя по этой эпидемии, действительно, скорее всего, пока мы не можем же давать какие-то вот окончательные да, рекомендации по этой вспышке, но достаточно много случаев, скорее всего, протекает именно бессимптомно, за счет чего идет такое распространение вирусной инфекции. Радует то, что многие выздоравливают, очень большой процент, 90%, больше 90% выздоравливают от этой инфекции. И только где-то до 5% случаев это тяжелый острый респираторный синдром, который требует действительно госпитализации и принятия экстренных мер. По тем данным статистическим, которые дает Китай, смертность от коронавирусной инфекции 3 с небольшим процентом, но ну, большая. Но здесь есть вопросы по статистике, по выявляемости. В Украинах, в В Италии это несколько другая ситуация. Опять же, все зависит от того, от чего мы считаем: от количества выявленных да, случаев коронавирусной инфекции. Мы же понимаем, сколько их не выявлено. Именно это и бессимптомные носители, и те, которые переносят инфекцию в легкой форме и не обращаются за медицинской помощью. Поэтому сейчас говорить о статистических данных еще рано. Водночас спалах грипу якогось такого, що кожного року що mm -hmm. щороку ми хворіємо на цей грип, так Совершенно зараз дуже. багато моїх знайомих перехворіли. Дуже тяжко, власне, мій син з запаленням легенів вже одужує. Тобто, як не піддаватися паніки, можливо, і людям на що звертати увагу. Ну, я скажу так, что надо относиться к этой ситуации достаточно серьезно. То, что происходит в мире, мы должны на это обращать внимание, реагировать адекватно. Ситуация достаточно серьезная, но очень много зависит от культуры самого населения. О респираторном этикете я бы еще напомнила о том, что если человек заболел и чувствует у себя да, симптомы респираторной инфекции, то, конечно, стоит на сегодняшний момент Понимать, что лучше бы самоизолироваться дома, поменьше контактировать даже со своими близкими поберечь их, особенно людей пожилых, тех, у которых есть сопутствующие заболевания, В зоне риска потому людей. что именно тяжелые формы респираторной этой инфекции они прежде всего поражают то население, которое уже имеет другие фоновые заболевания, сахарный диабет. пожилой возраст, заболевания сердца, почек, люди с онкологическими заболеваниями. Именно они дают тот процент смертности, который сейчас самый высокий. Очень бы хотелось обратить внимание на мытье рук, потому как я уже говорила о том, что вирус сохраняется достаточно долго во внешней среде, и смывая с поверхности вот этот поверхностный жировой слой, мы смываем всю ту флору, в том числе и вирусную, и не только бактериальную, которая может быть в дальнейшем послужить источником заражения следующего человека. То, что касается самого лечения, то лечение здесь симптоматическое. Речь о дорогостоящих э, методах лечения прежде всего идет тогда, когда мы видим пациента с тяжелым респираторным синдромом. Тогда ему нужна интенсивная терапия, тогда это уже пациент, который должен находиться на постоянной кислородной поддержке. При этом применяются препараты искусственной вентиляции легких экспертного класса. Вот тогда это лечение становится очень дорогостоящим с применением и использованием больших ресурсов медицинских и персонала в том числе. Отже, потребно не паниковать, делать все заходы. Что до карантину в начальных закладах? Очень хорошая Три тижні. Як ви гадаєте, це останній такий. Трудно предполагати, але в будь-якому випадку карантин завжди допомагав нам, як воздійствуючи на путь передачі інфекції. Дуже хороша дійсна міра, реально. Дякую, що завітали до нашої студії про дії медиків у разі виявлення коронавірусу на Донеччині. Говорили з головним лікарем-інфекціоністом Маріуполя Наталою Мартиновою. До зустрічі. До свидання. Про інші важливі питання, що стосуються кожного, говоритимемо наступної передачі. Чекаємо на ваші пропозиції щодо тем майбутніх програм на нашій сторінці у Фейсбуці. Зустрінемося як завжди, на телеканалі Донбас у поскриптумі. До зустрічі в ефірі.